Нормальный трошки сдали. Ну, кажи, Стас. Не, вот, друзья, тоже люди занимаются бузиной. Как Саня Новиков, так само занимается, собирают бузину. У нас принимают почем? По 10. А в них до 100 кг по 10, а после 100 по 12. А я в Харкове сегодня набрал, вроде бы по 14 принимают. А где принимают по 12? Ну, это у них там, Балаклейский район. Понял, понял, это другой район. Ну, надо ж спила, чтобы была зеленая. Да, да, да. У нас водова и у нас. Ну, это у нас оце тут, а вона, ого, я її обірвала. Оце тут та обірвала її. І, а тут ще не посіла. Це ваша, так? Да? Да, да. А, тут заряжені, ого-го. Вікно, пояркаші, поросяти, бузина. Короче, все до кучі. І помідори, так. І помідори, да. Все нормально. Он такі. Тюки з соломи теж. А ти купляв? Да. А тільки сусіди собі привезли. Дорогенько, по 250 мені продав два. А на Просяну ми їздили, бо там мені треба було помідор по 150. Ага, бачите. По 150 і недалеко, як тільки в'їжджаєш в Просяну, я кажу, Саша, зразу, як ми їдемо по Просяному, і там в нього на заборі написано, продам, ні, це лежить тюк. Ну, а це ж ми приїхали, дивимося, а це в сусід привіз. Алла каже, що по 200 він продавав. Ну, я думаю, ладно вже. Питала, кажу, два тюка. А він каже, 250. Ну, думаю, ладно вже, 250. Нічого зробиш. Він вже сказав, ми взяли, я спитав. Так це пів тюка. Спитала, ні, два тюка. Боря, давай, вали. Ася. Китайская, то ничего, Боря, конечно. Боря, вали. Опасный. Так, друзья. Здрасте. Опять Санька приехал, уже. Не, ну с тобой я еще готов. Уже третий раз в этом году приехал Саня. Третий раз за год. Боря. Ну, ты Аську гладишь, а он реагирует, понял? Да, да. За ней и это. И поросят, что я важил Машкиных у 60 дней, что Саня брал с того выводка 4 кабанчиков. Який в тебе вес? 22-23. 22-23, а в мене 20-600. У нього краще результат, ніж у мене. Маєш кабанчик. А ви кажете, що в мене швидко ростуть. У нього он перещеголяв усі. І зараз забираю ще всіх дюрків. Санька, що ти людям скажеш? Опять заблудився. Заблудився. Він постійно заблудився. Ми з різних сторон заїжджаємо. З різних сторон заїжджає і все. І постійно... Путанина така. Давайте глянемо ящичок, що вони наготовили. То він два рази на газелі приїжджав, зараз раз на четверті. Ух ти, диви, як він був. І соломка, все, ховає. Забирай, Стас. А що це таке? Ну то все, щоб ящику забирати. Ти яйця привіз, так? Звісно. О, Вікторія, яйця перепілені. А скільки ми довго? І мед. А ти сам мед? А, Саня ще ж пчеловод. І перепіловод. Так, то сестра більше, як і я. Так, ну що, я тоді... Так, а давай я сам буду, щоб ви не виняли потім руки. Помиємо руки, Стас, що це? Так може його виволокти? Не треба, повністю потім. Не треба. Хватить. Друзі, Сергій Сергійович оказався дуже серйозною людиною. Занимается, ну, занимался раньше чистыми ландрасами. Расскажи, Серый. Ну, хороший. Кормил. Только на старте давал БМВД стартовый, да? И дальше просто сухим. Пшеница и вода. И результаты какие у тебя были? Это, ну, 200-210 за год. За год. Ну, не сильно, он и не спешил, ему надо было эко-мясо, правильно? Ну, да, да. Да, и сейчас бере на племя, а потом возьме еще свинку, дай бог, если все получится. И, кстати, мажор земли своей 200 с чем-то гектар. Боря, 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 тікай! Уже годишь, но вот
сколько. А, у нас все понакатано. Извините. Так что, друзья, я разговаривал с Сергеем Сергеевичем. Той год урожай, как он сказал, и не поганый, и не хороший. Ну, то есть, обычный, да? Та ну як, чуть-чуть хуже обычный. Ну, в принципе, не катастрофа по урожаю. Це Тюгоївський район. Ти що, з ними там спати лягаєш? Та не вирули, да? А, так. Сера, ну давай я ще сюди. Давай. Стоїться на тому. Ох, ще чуть-чуть давай. Ще чуть-чуть давай. Щось там упало. Намасло. О, а ну давай. Хоч міліметр. Ох. І в машині запах зерна. Це машина моя. А, це твоя? А зерно я не маю. Ага. Понятно. Щоб пішли руки помити. Давай туди. Зараз я мило візьму. Лекур у брусу. Так, друзья, едем до Анатольевича, надо проколоть поросят железом и заодно проведем, покажу вам кнопу и кнопенных поросят. Самому интересному я сейчас сам не бачив, ну глянем короче. Ну что сказать, ну что сказать. Приїхав ми до Анатолійовича. Здравствуйте. Анатолійович сам варить сидіння з опеля. Обичної сварки, не ПО автоматом, а обичний. Хто не знає, Анатолійович у нас сварщик височайшого класу. Кстати, може бути кому-то із вас треба мангали, що ще, буржуйки, що ще, Санька, котли. Котли. Отоплення. Отоплення в домі. І просто наш от місцевий Водолазький район. Я оставлю номер телефона Анатолійовича під відео. Роботи сварщика, обращайтесь, він їздить по домам, робить людям калітки, загородки, ворота, ну все що угодно. Сварочні роботи, даю йому рекламу офіційно. Єдине, що ти забув сказати, що я дуже скромний. Ну, будете договаривати по факту. Санька, показуй нам кнопку. Так, пошли, дивимося. Так, кто-то бегает, мали, да? Да. Это наша эта печка. Вот печка. Ты какие классные вообще. Спортивные все. О, ты такие крупненькие они, Санька. Их бачь 5 штучек, да? Печка, байка хорошая. Печка появилась в тот момент. Как на... А печка зачем? Это ты есть им варишь, да? Да, картошку резану варить. А, вот, бачите, як лайфхак от Анатолійовича. Послойного горіння. А ну розкажи, Саня, що за послойне? Ну, послойне горіння, це як є котли послойного горіння. Тобто, значить, термічна зона знаходиться отут, отут догрузка дров. Тобто це аналог простої печки, що можна зверху догружати. Дуже удобно зверху, от кастрюлечка. Зверху догружається, конфорочки знімаємо. Вот, и загружаем через верх. Сюда можно насыпать и опилки, и терсу, все, что неудобно. А, взять воно... Да, сначала загружаем. Шмеркнуть сверху до низу. Да, да, да. Сначала загружаем дров сюда, а потом, ну, когда получается ядро пламени, будем так сказать, что оно уже горит стабильно. Потом можем грузить все, что угодно. Хоть траву, хоть опилки, хоть все, что угодно, но через верх, как в обычной печке. А це коптілка. А це у нас, да, це у нас коптілка. Це не щиток, не трансформатор, це коптілка в Анатолійовича. Да, да. Це вот тут можна, пожалуйста, повісити большую рибу. Все знімається, одівається решеточки, поставляється. Ну, тут я не пам'ятаю. А, ні, це не. І зачем Анатолійовичу древос? От, древос. Лайфхак от сварщика. Тобто, хто хоче заказати індивідуально щось таке, коптілку, по своїм, да, чертежам, по этому самому, пожалуйста. Если есть проекты, то можем осуществить совместно. Так что ли все так гарненько, Санька? Ну. Вот кнопа привела поросят. Опорос кнопы. Они траву-то едят, да? А вони ще... И главное, они очень любят гарбузы, кашники. Ага. Кашники. Мы же на базаре кашники не продаем, а... Аркашу покажи ведь. А вот Аркадий.
Ого, та підріс твірку. Та він перепрыгує через загородку, спортсмен. Аркашка, що ти помниш хоч мене? Чи ні, Аркадій? Хорошо, стартанув. Тебе запаха взагалі нема свиней. Сіном, соломою сам. Жаня, йди сюди. А то кнопочка, кнопочка. Сильний вибух там є? Ну, не дуже. Це, виходить, Сань, скільки днів поросятам? Дві неділі, так? Да? Ми свободно бігаємо, взагалі. Взагалі свободні, так. Да. Дирочку забив, поїла. Ну так, да, вона їх позвала в дирочку, не побігла, поїла і далі гоцить бігає. Да? Мух нету. Мух, так, да. Мух, кстати, теж нема. Листочки міняють. Аркадій пішов, ого, такий вони незрачненький був. Аркашка! От нам і Аркашка. Кстати, все естественні корма. Отрубі, гарбуз, кабачок. Диви, як на обичних кормах, так? Да? О, у вас Аркаша який став. Аркаша – це радость наша. Він кабачок з'їдає. Він цирковий, здрасте. Він такий парень цирковий, взагалі. Умний, страшний. Гарбуз з'їдає, як муравій. Гарбуз розміром з себе з'їдає. Тільки відвертися, радуйся. Гарбузи, вони так люблять. Оце в нас сусід держить свинень і сади отакі дав. Мені сорт отакі кошники. Він такий пів гарбуза з'їдає. Я кажу, з'їв кабачок і виріс. З'їв гарбуз і виріс. Ну тоді Саші сказав на базарі, мов кабачки. Я кажу, та, нас кажу, гарбузи вони їдять. Люблять страх. І малі. А я дивлюсь, у вас так, малі так, хороші. Ну, так маля бере. Ото гарбуз їсть, я йому натираю, щоб вони воно таке, вони таку їдять. А то вона їм розрішає, дає. Ось оця загорожка з'явилася, ця загорожка з'явилася, тут забетоніровано було, тут стюк, ось після того времени, коли ви приїхали. Так, це ж ви не бачили, це ж кнопа була тільки там відділення, зараз відділення ось для поросят Анатолій зробив, і відділення для Аркаша. І коробок для маленьких поросят. І коробок для маленьких поросят. Оце... Аркаша у вас, у нас же все то виводка, віковеті, два кабанчика кастрировані, вони, навіть, чуть і менше, так? Ну не такі круглі. Ну він їх догнав, у всякому случаю. Ти їх перегнав. Так ми ж я кормлю правильно, все з БМВД, старт, а ти ж цього не так, даєш вони нічого. Вони не дуже й торкаються до нього, я тобі чесно скажу. Ага. Не дуже, воно лежить у кориці, вони його не дуже. А положиш гарбуз, він нього з'їв і виріс. Я ж замітила, що гарбузи їв. А ще їда, оце свині їда, оця, що все як положено ага. Купили. Вона може й півдня в кориці лежати. А, не їсть, так? Ні, вона з'їсть. Ну воно може цілий день лежати. А гарбуз кошник. Вона з'їла вже, дивися, вона їсть. Всі. Він перегнав. Вони... Саня, він перегнав своїх братів. Такий умний у нас, як церковий. Його Машка як ухватила. Він такий парень, коротше, випустили, він виходить, і вона, і він. Виходить, до неї туди заходить, Аркаша, то ж він сюди чистенький, а то виходив, її гамні викачав. Зараз це я кажу, що? І отак ходить, отак ходить. Гордий такий. Вона щось отак насупилася і задумалася. Це означає, задумалася. Повезли, дружі. Другий раз він заходить туди, опять обкачав. Та кажу, куди ти, що ти ділаєш? Як мотнула вона до нього. Ото він у швимах. Коротше, як почала вона його товкти й кусати. Коротше, другий раз я з лопатою забігла, і більше я їх не. Та кажу, Аркаша, не ліз до її гімна, ходи чистенький. І то він такий, як кролік лежав. А з маленькими він дружить хорошо. Перецелував їх усіх. Перецелував. І він такий, ну до неї ні, бо вона ні. Оце єдине, що мухи. Ну я оце... А де вас мух нема? На ніч беру оці, на осих нариваю, виганяю. Дві ж три штуки оставляю. Беру їх і оцим, бо дихлофосів ми вже, мабуть, штук 5 покупали, ліпучки ж теж. А я оцим тільки свіженьким. Ну ви вигнали. Треба на шторку і закрила. Я кажу, вони ж її заїдають, мені ж її жалко. І ото біля Аркаші їх оце такими повиганяю. Так що вони інтересні, циркові. Він такий умний, умний, страшний. Він такий. Головне, він симпатичний. Да, так уже. Ні, так. Ну він я в шокі перегнав навіть мені. Гарбуз. Так я кормлю як надо все. А ви ж так, ото гарбузи кабачки. Ні, вони всі їдають, як положено. Він же не їсть, так? Вони їдять її. Ну вони її, от гарбуз, от у них всіх, у них те, що положено на кожного, вони куплені. Усі корма у них куплені на кожного. Ну вони дуже на гарбузи твоя замітила.
як гарбузи, які пашні, вони дуже хорошо, видно, і ростуть, і їм хорошо. Тому що маленьке, тільки воно цицьку смокче, а до неї і лізу, то там же я побачила, що вони гарбузи все, і почала їм терти кашники. Це ж, звісно, краще, ніж не знаю, які там корма. Ну, ото-то. І лампочка красна є. Там і купила, цей же матеріал буде утіпляти все, трошки позже. Купила. Ну, да, ми покупили, там і бід таке, і таке. Будемо утіпляти. Он, диви, який вийшов. Ну, а поросят ви на откорма ставите, так? Да? Не, ні, я свину буду оставляти точно дві. У вас одна тільки свинка, тільки дві свинки. А кабан полосатий, такий інтересний, такий кабанчик інтересний, знаєте, як дикий. Ото дві свинки і кабанчика полосатого, їх п'ятеро. Це тих. Да, тих троє буду оставляти. Ми можемо до такого викинути. Як зайці. Як зайці інтересні. Вони тут всі. Ну, перекрив, да, так? Так, да, один тільки втік. Один утік? Да. Ну його треба. А ну піди подивись, може ще там, треба його теж сюди. Ти, бо ти ж тоді не возьмеш. То вони зараз починають пищати, ти його тоді не возьмеш. А ну йди. Виганяй оцих тихенько, виганяй сюди. А тоді той, що вийшов сюди. Сашка, ну давай. От, друзі, желізо будемо ставити, поросята. Зараз вони, бо тут... А ну гарбузо. А зараз гарбуз. Балакати не можна, нічого не можна. Треба тихо, щоб не потривожити кнопу. А ви кнопу зараз вже не купаєте? Ні, я зараз не купую. Я її на неї розвила воду і почула, що вона почала кошти. Я думаю, в неї це раз, ну, нагріта вона. Да. Я так поняла, думаю, не треба. Хай тоді трошки підростуть. І тоді ми завжди так стараємося, щоб не чистенько було. А так, думаю, на неї водичку лить не буду. Ну що, Саш? Просто тих, що ми проковуємо вже, їх же треба... Так, да. А ти туди вкидуватимеш? Да, все, бросай. Да. Я сам. Тих, що проковуємо, щоб туди вкинути. Неси потихеньку, щоб вона успокоїлась. Все, бросай. По три кубіка желіза поставимо, кладемо з голови. А де ті? Потікали, так? Да? А ті були там, так? Да? Саш, виходь, будемо ловити, виходь, закривай, зачіпай, виходь, бігом. Зачіпай, там вже є стінені, так що вона вже буде спокійніше. Іди, Саню, двох, бистренько. Іди, Саню. Так, давайте. Ага. Давайте, меня в эфир ловить. Опа, переживав за них страшно. Ага. Та вона мені так і злякалася, вона як начала хрокотіти. На землі туди. Да. Ну, біжи, біжи, бігом, біжи. Все, Саня. Тихо. Так, да, вона побігає, бо я бігом. Жаловиться побігати. Ага, жаловиться. Вони жаловиться, мам. Тяжеленькі вони. Такі, як і у нас.
Хороший. Живенький, як наші. Фух. Хай открий, то не надо, не надо. Хай, хай, хай. Аркаша, Аркаша, тобі теж зробимо. Аркаша. А ви Аркашу, ви ще не глистогонили Аркашу? Ні. То я вам порошка потім намішаю і всім дасте. Ну, вже як порося. З місця їдуть, так? Так. Аркаші і кнопки, і потім повтору, я тобі насиплю сам. Все, шприцики не нужні. Ага, я приберу. Ні, ну, є, він там 150. У вас взагалі не скучно так. А всього 250. Ну, сказав 250, ну вже ж нікуди думаю, хай вже нашу. Анатолійович картошки нам дав із жінки, бачите скільки? Ми картошку свою не садимо, у гостину хороша картошка, дуже хороша. А як називається? Покажи, Стас. Скарб, це скарб та що родюча картошка. О, дивіться, яка картошка. Скарб. І красна шапочка. Оце, а, оце, красна шапочка, да, та красна. Ота, це хороша, да, очень. І скарб. А оце дуже родюча картошка. Жовта вся, оце скарб картошечка. Ну, оце така. Бачите, я ще підрабатую ветврачом, ходю по людям про каву і мені дають картошку. Хорошому чоловіку. Так що так. А ви кажете, спасибо большое. Життя живу. Да. Пожалуйста. Ой, Стасян. І Марі. Вік, спасибо, до свидання. Так, друзі, ну що, всі необхідні мероприятия провели, кнопу провідали, людей, які держать кнопу, теж провідали, за сварщика сказали, кому треба, дзвоніть. Ну тут по районам, в мене багато хто місцевих дивиться, услуги сварщика, хороший сварщик, ви бачили, він і в мене робив, і люди хороші. Так що всім спасибо і пока.